шоколаду, вареничне, робота, будка-бар, так само знаходиться казаност, прекрасна чашка, веселий пончик, все це наші прекрасні ресторації, які долучилися до цього містечка і будуть намагатися створювати тут вам приємну атмосферу. Хто схоче, зможе перепочити, зможе присісти за стіл, стілець, трохи відпочити. Так само, як ви бачите, на території містечка діють такі розваги для най-най-най-маленьких. Ну, а ті, хто постарше, звісно, можуть вмоститися, десь поплигати на соломі. Звісно, що, можливо, зараз вона мокра, але, зрештою, солому, як ви бачите, багато, додають певного колориту. Ну і так само різдвяна атракція, різдвяна інсталяція, яку ви бачите одразу біля ялинки. Ще раз нагадаємо, що о 18-й годині за участі Чернігівського міського голови та голови Чернігівської обласної державної адміністрації та кожного зацікавленого чернігівця відбудеться урочисте відкриття ялинки. Так само до нас вітає Святий Миколай. Діти, в мене до вас запитання. Святий Миколай вам щось приніс? Так, спершу давайте так, бо час такий, знаєте, серйозний, важкий. В кого є подушка? Бо я просто сплю без подушки. Ні, ну чесно. Є подушки? А в тебе є? Чернігів відкриває ялинку під дощем. Все, точно. Це, до речі, класно, без подушки, але якщо ти хочеш отримати від Святого Миколая щось, то треба, по-перше, добре себе поводити, по-друге, мати подушку, щонайменше. Так от, хто що під подушкою знайшов? Що? Цукерки знайшли, так? А хто що ще знайшов? Рабакар Поллі. Да-да, людей немає, дощ всіх розігнав. Ні, ну правильно, хлопці, на щастя, так і не бачать. Тут доречно співати пісеньку «Пусть бігут неуклюжі пішоходи по лужам». Супер. А вода по асфальту рікою. Це новорічна чернігівська пісенька. Вже за кілька хвилин, якщо я не помиляюся, буквально за 10 хвилин, 10-15 хвилин, тут з'являться прекрасні хлопці і дівчата так, від компанії «Новорічна Кока-кола». Останні приготування тривають, і ми разом зможемо розважатися. Опісля того, опісля виступу представників компанії «Кока-кола», наших партнерів, друзів, ми разом з вами побачимо урочисте відкриття святкової ялинки о 18.30. Тут ми побачимо виступ прекрасного колективу «Jam Bubble Band», і насправді гуляти і танцювати буде під що? Повірте, хлопці заспівають дуже класних пісень, українських пісень. Пісень Діма, прокоментуй цього в каналі, будь ласка. Під які хтось вирвався в пораді тельяності, хтось взагалі, ще тоді не народився, але знаєте, що ці композиції всі люблять серце. Ну а поки пропоную ще зробити невелику паузу, так потроху дідлаки збираються, це означає, що напевно, що дощ трохи стикає, і якщо в мене не почалися галюцинації, здається, щось схоже на сніг вже падає. Чи це просто пилюка зі сцени? Зрештою, галюцинації? Смилюка? Да. Отаке було у нас представлення ведучого. Це Артем Шелковий. Ми готові ще раз почути тут на нашій сцені Аллу Гаркушу, а вже за 15 хвилин компанія Кока-Кола, радість навколо. І думаю, що разом з вами будемо співати ту пісню, яка є девізом компанії Кока-Кола, свято наближається. А так воно і є, Різдво. От-от-от. До речі, користуючись нагодою, вітаю всіх, хто вчора святкував Різдво, 25-го. Грудня. Привіт, привіт! І насправді всього вам найкращого хочеться побажати. А зараз до всього цього приємного святкового передноворічного процесу долучається знову Алла Гаркуша. Можна привітати Аллу Гаркушу ще. З вами продовжуємо. Я маю надію, що це відкриття в Чернігові новорічної ялинки. Іде дощ. Хто такими? Пора. Ні, снігу немає. Тут можна було ставити басейн, влаштовувати водне поло, так би мовити. Як би ти бачив сценарій відкриття з такою погодою? Так. Ну як? Дід Мороз крокує в ластах.
офігенний і вухастий. Дід Мороз, він наш герой. Да. Так сказати, за нього ми всі горой. Вон кажуть, в Москві теж снігу нема, пишуть. От. Чого нема? А? Чого нема? Снігу немає. Да. А тут у мене був текст, об'яджеш. Вітри холодні, дмуть щось мало, і десь поділися сніги, то нам усе повирубали злі глобалісти за борги. Я пропоную пройти подивитися, що в цих там, симпатичних там, будиночках. Там конячки такі печальні. Чернігові вперше встановили отакі от симпатичні європейські будиночки. Підемо подивимось, що там є. Денс, денс, денс. Чай бачим. Я маю надію, що всі будуть танцювати разом з ними. Чай такий от. Далі йдемо. Такі поділки. Канцелярія, все підряд. Так, бабушки і ялинка. 438 гривень. От. Коняк. У нас іде як і коняк на наряд. О, коняка йде, так. Коні. У загоні або святкуємо Новий рік. Новий рік під дощем в Чернігові. О 5-й годині відкриють головну ялинку міста. От така от вона ракета в космос. Привіт, привіт! Привіт, привіт, всім привіт! Це Чернігів. Готуються під дощем відкрити головну ялинку міста. На 5-ту годину призначена ця урочиста мить. Людей нема, йде дощ. Так, дощ. Новий рік, дощ, так. Дитяча пісенька «Пусть бігуть неуклюже пішоходи по лужам». Це, от, виявляється, пісенька не до дня народження, а до Нового року у Чернігові.
нацплавання можна влаштовувати. Ялинки продають, канцелярію всяку. Ялинка 438 гривень, будь ласка, така от стоїть. Ялинка, да. Да, дороговато, дороговато. Ну, таку ялинку можна не розбирати. Хай стоїть цілий рік. Хіба що потрібно буде пилососити, мити чи ще щось таке робити з нею. Так, як тут себе показати? На інших подивитися, себе показати. Так. Дякую, дякую. Біля мене теж стоять позитивні люди. Діма, можеш виголосити новорічну святкову промову? Все-таки дощ іде, а ми ж святкувати сюди прийшли. Іще раз на біс. Святкова промова. Вітри холодні, дмуть щось мало, і десь поділися сніги, то нам усе повирубали з двіх глобалістів за борги. Ну, трошки параноїально, зате, ну, святково ж. Святково? О, святково. Святково, тіпа. Да. Тіпа. Дякую, дякую. Тіпа. Все нормально. Так, продовжуємо святкувати. Так. Такий от, да, експромт веселий. Так, хлопці, дівчата, хто нас дивиться, будемо тимчасово вирубимося з ефіру, а в п'ятій знову спробуємо включитися, коли будуть вмикати нашу отаку красиву ялинку. Красиво чи не красиво, це таке, а... Ось буде надати слово чернігівському міському голові Владиславу Атрошенко. Ваші оплески! Шановна чернігівська громада, ну, трошки нас підводить погода. Ми вже чекали, чекали, вже далі не можна було чекати. Тому сьогодні ми засвітимо нашу прекрасну ялинку чернігівську. Я всіх вітаю в канун новорічних свят, різдвяних свят. Вітаю з Новим роком і бажаю кожній сім'ї, кожній людині звичайного людського щастя, щоб збувалися ваші мрії, щоб найгірше те, що є, щоб воно лишалося в цьому році. А в наступний рік ми з собою взяли надію на розвиток, надію на добро, надію на мир і надію на все саме краще, що нас всіх об'єднує. Всіх з святами, добра, здоров'я. Дякуємо чернігівському міському голові Владиславу Атрошенко. Ну і з вітальними словами до нас звертається голова Чернігівської обласної державної адміністрації Валерій Куліч. Шановні друзі, від своєї родини, від себе особисто хочу привітати всіх чернігівців з наступаючими святами. Добра, миру, благополуччя. От. Ну і снігу трошки б намісало з морозом. Святами! Успіху всім! Дякуємо, дякуємо дуже. Ну і друзі, тепер, знаєте, Чернігів має продемонструвати те, що ми довго цього моменту чекали. І от нарешті, я впевнений, що все станеться. Я прошу міського голову Владислава Атрошенка, пана Валерія Куліча, підійти до цієї цікавої конструкції. Чесно кажучи, знаєте, от вже відчуваєш, що як в Європі. Принаймні, раніше так і бачив лише по телебаченню, а тепер настала пора. Друзі,
той самий приємний і надзвичайно важливий момент. Наші погляди одночасно направлені і на нашу сцену, де знаходиться ось ця кнопка, і на нашу ялинку, яка ще допоки не сяє. Але всі разом громадою старовинного, справді славетного міста Чернігова, ми нині запалимо головну ялинку області. Ви готові? Зараз разом починаємо зворотній відлік. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ялинка! Ура! І всі разом аплодуємо нашій новорічній красуні. Головна ялинка міста Чернігова від сьогодні палає, сяє і всіх нам буде додавати ще більше радості, ще більше позитивних емоцій, оскільки, погодьтеся, що може бути краще, аніж така красуня. Вам подобається? І можна, і треба ще більше поаплодувати. Ми дякуємо пану Владиславу, дякуємо пану Валерію. Місія виконана, все вдалося, все приємно. І, звісно, Святий Миколай, вам найбільше подяка, дякуємо вам дуже. Ми можемо знайти, є той самий момент, коли ми всі разом з вами можемо оглядати нашу красу, попробуватися разом з нею, оглядати наше цікаве, величне містечко. А ми разом зі Святим Миколаєм і звичайно великими артистами будемо святкувати. Будемо святкувати цей незабутній день. І на сцені ми під сяючу ялинку споглядаємо, милуємося прекрасними вихованцями студії академічного ансамблю пісні і танцю «Сіверський хлинок». Адже в Чернігові йде дощ, ялинку запалили. Ура-ура-ура! На сцені юні «Сіверські хлиноди». Ваші обласки! Отже, ялинку у Чернігові запалили. Міський голова Владислава Трошенко і голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч. Отака от конструкція у нас. Йде дощ, на сцені лунає концерт. Людей багато, всі з парасольками. Багато калюж. Температура 5 градусів, політ нормальний. Народу дуже багато для такої погоди. Всі прийшли подивитися, як запалять новорічну ялинку. Але калюжі оминати досить складно. Ой, зима, ти біла чола, білі пера, білі грона, ждуть колядники різняні, подарунки повні сани. Люди білі праздні коні, нам несе зима без края, а ще жить.
сцені пісеньки про зиму Діда Мороза, а тут іде дощ. Всі спорасуйте. Новим роком, Чернігів! Ну, в Чернігові ялинка нарешті запалала, у всіх містах вдалося її засвітити 19 числа на День Святого Миколая. До нас Святий Миколай йшов досить складно, тільки сьогодні вдалося відкрити головну ялинку міста. Колективу «Сіверські клейноди», а ми разом з вами продовжуємо разом розважатися і додавати собі справді святкового новорічно-різдвяного настрою. Тому Чернігів зустрічаємо! Отакі от будиночки стоять симпатичні, європейські, на центральній площі, для чогось стоять столи. Не знаю, тут ні під дощем, ні під снігом, ні в мороз за ними не посидиш. Ваші. Чернігові плюс 5 градусів, іде дощ. Наближається.